Станіславі Третяк 64 років. Жінка вийшла на пенсію ще 9 років тому. Коли оформляла її, розповідає, перебувала у черзі 6 годин. Я думаю, що це намного краще. Я думаю, що це набагато краще, тому що як би там не було, все-таки йти стояти в черзі не завжди можеш. Он в мене скаче тиск. Я можу стояти, мені робиться погано, а так сіла собі, включила і вперед. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви оформляли пенсію? О, да, пам'ятаю. О, так, пам'ятаю, це було жахливо. Я вистояла тоді майже цілий день. Я прийшла десь о 10, а пішла о 16, навіть пів на п'яту. Навіть втрачала свідомість, людей багато, віконець теж, наче багато, але дуже довго. Станіслава Третяк додає, що аби навчитися користуватися комп'ютером та інтернетом, вступила до університету третього віку на базі Хмельницького терцентру соціального обслуговування. Тепер вміє оплатити комунальні рахунки та хоче зареєструватись на сайті пенсійного фонду. Жінці у цьому допомагає координаторка університету третього віку Марина Куриляк. Ми вияснили, що з'явилася така новинка, що пенсійний фонд відкриває також доступ до своїх електронних паперів, і це можна зробити саме через сайт. І тому ми можемо також в цьому допомогти. Це може включитись на розгляд на питаннях саме на основах володіння оргтехніки або вже за зверненням до самого викладача. Ми розглядали інструкцію, щоб зареєструватися, але за додатковою інформацією ми ще додатково за самими етапами та інструкцією звернемося до пенсійного фонду, щоб це все було кваліфіковано та швидко. Сьогодні Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення, і відповідно звернутися вже в відділення, коли прийде їй відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безкоштовний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі Пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі, або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такий треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах Пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу, додає Євгеній Капінус. У додатку можна буде отримати інформацію про заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. В управлінні Пенсійного фонду України Хмельницькому роботу нового сервісу пообіцяли прокоментувати не раніше понеділка. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Андрій Стасюк, Дмитро Давиденко. Новини на Суспільному. Хмельницький.